Кавова історія Маргарити Кулик почалася під час Революції Гідності. Приїздила на Майдан та пригощала на інститутській протестувальників. Це було волонтерство на Майдані, коли готувала чай та каву і носили на інститутську. Це якраз були такі самі спекотні часи, 19-21-22 лютого. Ось. Ну, хоча про те я ще тоді не думала. Потім приїхала додому, сама я жила в Новому Бузі, і створили громадську організацію, яка займалася волонтерством під час, як почалася війна російсько-українська, почала діяльність як волонтер. Маргарита займалася збором речей та продуктів для військових, передавала їх на фронт. Сама ж також чекала повернення сина з зони бойових дій. Спілкування з військовослужбовцями надихало на справи. Випадків було дуже багато різних, і курйозних, і веселих, і трагічних, звісно, тому що це війна. Найбільше запам'ятався випадок, коли один із солдат прийшов і, показуючи свій бронежилет, який був зм'ятеним і побитим, і цим самим врятував йому життя. Це, мабуть, саме такий запам'ятовуючий момент. Кав'ярню відкрили 2 місяці тому поблизу автовокзалу. Для цього Маргарита пройшла навчання у Києві в мережі ветеранського бізнесу «Ветерангруп». У закладі ввели спеціальні пільги для учасників бойових дій. Зокрема, тут можна підвісити каву чи десерт, придбати їх для військовослужбовця. Список підвішених позицій розміщують на спеціальному стенді. У нас є такі папірці, на яких написано, яка кава є в підвісах і якою кавою можна скористатися. Але от, на жаль, чомусь у нас більше підвішують, ніж забирають. Мабуть, дуже скромні дівчата та хлопці, то коли ми розповідаємо, що є така система, вони в основному підвішують, а не забирають. Скористався підвішеною кавою Богдан Кисіль. Взяв американо. Чоловік служив у 30-й окремій механізованій бригаді санітарним інструктором роти. Пішов у 6-й хвилі мобілізації. Мені дуже сподобалася акція там підвисити каву, коли людина може купити каву собі і пригостити якось дистанційно видалено якогось побратима, товця або просто потребуючу людину. І я скористався. Війна познайомила Маргариту Кулик з Оксаною Федоровою. Жінки зустрілися на курсах психологічної підтримки дружин учасників АТО. Оксана 7 років тому з родиною поїхала з Донецька. Там лишили квартиру та роботу. Виїжджали, бо ми не бачили там можливості далі жити при цій всій ситуації, що там творилися ці люди. У формі з автоматами ходили по вулицях, я не могла там залишатися і ростити свою думку. Тому навіть не було питання, залишатися чи не залишатися, ми просто виїхали вже влітку 14-го. Раніше Оксана не мала досвіду ведення бізнесу, усім кавовим тонкощам вчилася у колеги. Проте зараз відчуває себе на своєму місці. У кав'ярні мені дуже подобається, я дійсно полюбила цю справу. Це надає мені якесь задоволення приготувати каву, отримати компліменти за те, що вона смачна. Військовослужбовці вишають у кав'ярні подарунки. Зокрема, прапор України привезений зі Сходу – шеврони. Власниці планують зробити окремий куточок для військової атрибутики. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.